Слава Ісусу Христу! Завершується Великий піст, і вже за тиждень ми з вами будемо радіти Господньому Воскресінню. Сьогодні, у неділю Страстей Господніх, або ж у Вербну неділю, вітаємо вас в ефірі католицької програми «Скеля». Сьогодні ми з вами поговоримо про світ ікон львівських майстрів-іконописців Лева та Андрія Дем'янчуків, про духовну та матеріальну допомогу, про стан церкви та суспільства в зоні бойових дій на сході України розповість єпископ-емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучик. Пасхальні вітання львівського митрополита Мечислава Макшицького для вірних. А для початку, як завжди, огляд важливих подій у житті церкви. Папа Франциск оголосив про проведення надзвичайного ювілейного року, приуроченого Божому милосердю. Він повідомив про це у п'ятницю 13 березня під час проповіді на покаяльному богослужінні в базиліці Святого Петра. Дорогі брати і сестри, я часто задумувався над тим, як церква може вчинити очевиднішою свою місію бути свідком милосердя. Це шлях, який розпочинається з душевного навернення. І ми повинні ступити на цей шлях. Саме тому я вирішив проголосити надзвичайний ювілей, у центрі якого буде Боже милосердя. Це буде святий рік милосердя. Ми бажаємо прожити його у світлі Господнього Слова «Будьте милосердні, як Отець». Це особливо стосується сповідників. Цей святий рік розпочинається в урочистість непорочного зачаття цього року та завершиться 20 листопада 2016 року, в неділю Господа нашого Ісуса Христа, Царя Всесвіту. Доручаю організацію цього ювілею Папській Раді сприяння новій євангелізації, щоб вона змогла провести його як новий етап на шляху церкви у здійсненні її місії нести кожній людині Євангелія милосердя. Я переконаний, що вся церква, яка дуже потребує милосердя, зможе віднайти у цьому ювілеї радість для того, щоб наново відкрити та вчинити плідним Боже милосердя, з яким ми всі покликані приносити розраду кожному чоловікові та кожній жінці нашого часу. Бенедикт XVI молиться про мир в Україні, водночас він виразив свою солідарність із страждаючим українським народом. Папа Сеньор запевнив цьому під час безпрецедентної аудієнції для римо-католицьких єпископів України, котрі перебували з візитом ad limina apostolorum у Римі. «Це для нас велика честь і водночас велике підкріплення», – сказав львівський митрополит латинського обряду архієпископ Мечислав Макшицький, котрий кілька років був секретарем папи Бенедикта XVI. У зустрічі взяли участь єпископи Львівської митрополії, котрі представили також своїх єпископів-помічників. Також папа Бенедикт XVI поблагословив наріжний камінь для зведення монастиря сестер ордену Святого Бенедикта у Львові. 5 березня в офісі Карітасу Львівської архідіецезі відбулася зустріч директора Карітасу отця В'ячеслава Дороша з настоятелями римо-католицьких парафій Львова. Під час зустрічі було повідомлено про відкриття кухні для бідних у приміщенні Карітас Львівської архідіецезі, а також обговорено технічні сторони реалізації цієї справи. Від 16 березня у приміщенні Карітас відкрилася кухня для бідних і потребуючих з римсько-католицьких спільнот Львова, але не тільки. Для тих, хто потребує відвідувати благодійну кухню, потрібно від настоятеля своєї парафії отримати лист-рекомендацію для можливості відвідування кухні Карітас. Також ця кухня буде виїзною, тобто за допомогою волонтерів обіди будуть розвозитися старшим і хворим особам. 10 березня у митрополичій курії архієпископ Мечислав Макшицький зустрівся з групою спільноти дорослих, що є частиною руху «Світло життя», з парафії Радзьонкова в Катовіцькій дієцезії, котрі проголошували євангелізаційні реколекції в парафії Святого Архангела Михаїла в містечку Садгорі Чернівецького деканату. Серед них були дві сім'ї з 6 та 2 дітьми. Митрополит Макшицький подякував гостям за їхню мирянську послугу для вірних нашої архідіецезії та подарував кожному з гостей образки Святого Івана Павла II. Називам ще Тереса, приїхали з Радзьонкова. Мене звати Тереза. Ми приїхали з місцевості Радзьонков провести реколекції для парафії отця Христофора. Запросив нас отець Андрій, котрий декілька років опікувався нашою спільнотою. Спільнота дорослих є частиною руху «Світло життя».
До спільноти належать різні особи, подружжя, самотні люди, котрі не мають ні чоловіка, ні дружини. Та все ж хочуть бути близько Господа і в такий спосіб у спільноті і простіше нав'язувати ті відносини. Ми разом зустрічаємося і молимось. Зустрічаємося на Євхаристіях та беремо участь у різноманітних конференціях. Ми вперше тут в Україні, нам дуже сподобалося на Буковині. Дякуючи оцю Христофору, ми мали можливість побачити Хотинь, який є дуже важливим для мене, з огляду на те, що я за професією історик. Ми були також в Кам'янці-Подільському. Увечері 9 березня внаслідок загортання сажі в димовій трубі виникла пожежа в мансардному поверсі храму Святого Антонія у Львові. Причиною пожежі було те, що палилося у котлі на дрова і загорілася сажа. Кожен вже пішов по своїх справах. Я тоді відпочивав. Аж тут відчув, що є багато диму. Я вибіг і побачив, що горить на піддащі біля моєї кімнати. Ми намагалися самотужки згасити вогонь за допомогою наявних приміщень вогнегасників. Далі викликали пожежників, котрі прибули приблизно через 7 хвилин і ліквідували пожежу. Приїжджав архієпископ Мокшицький. Треба сказати, що ніхто з монахів не постраждав. За винятком двох осіб, котрі отримали незначні опіки та дещо отруїлися продуктами горіння під час пожежі. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому, оскільки нема небезпеки їхньому здоров'ю. Завдана пожежою шкода незначна і ремонт вдасться виконати власними силами. 12 березня у митрополичій курії відбулася прес-кава з архієпископом В'ячеславом Мокшицьким. Прибули львівські журналісти зарубіжних регіональних та місцевих ЗМІ. Після спільної молитви у каплиці владика розповів про відновлення історичної резиденції львівських митрополитів латинського обряду. На початку розмови за чашкою кави архієпископ Мокшицький зазначив, що церква поважає нелегку працю журналістів та побажав їм передусім спокою у своєму сумлінні, можливості себе творчо реалізувати, здійснювати добро на благо суспільства та батьківщини. Допомагали, правда, ставатися ліпшими і будувати ліпше суспільство. Це є велике завдання, яке від нас, від журналістів також дуже, дуже залежить. Слова папи Франциска про братовбивчу війну на Україні, які обурили багатьох, архієпископ прокоментував так. Ми знаємо, що в нашій християнській мові, в словництві, ми говоримо брати і сестри. Для християнина кожен друга людина є нашим братом, нашим сестрам. Це є таке загальне ствердження. Принцип, так. Чи для нас братом є мусульман, для нас братом є єврей, для нас братом є кожна інша людина. Ну і папа може, ми тут на Україні ми знаємо, що це є. Всі говорять, що українці з українцями воюють, і ми на це слова дуже є вразливі. І для того, як папа так сказав, то ми всі подумали, може не всі, ці, які не знають того словництва, то скажуть, ще папа сказав, що ця війна є між собою. Він цього не хотів сказати, він не думав про це. А ми тут були вразливі на ці слова, і ми зараз одразу відбрали це негативно, правда? Багато уваги було приділено ситуації в Україні, становищу духовенства і мирян на теренах, охоплених війною. На запитання, як вирішити конфлікт на Україні, архієпископ відповів. Тільки треба спосіб дипломатичний, догадатися, можна сказати, дипломатично з Путіном, бо ані армія, ані війна цього проблему не розв'яже. Як чи Європа, чи світ дасть більше армії, зброї Україні, то зі сторони Русі також буде більше. І ще більша буде війна. І тут мусимо знайти якийсь спільний діалог, чи переконати президента Росії, щоб він відступив. Архієпископ В'ячеслав Мокшицький відповів на запитання журналістів, а на завершення подарував присутнім свою книгу «Місце для кожного». Амен. 19 березня в урочистість святого Йосифа Обручника Пресвятої Діви Марії Вища духовна семінарія у Брюховичах відзначала День свого покровителя. Святкування розпочалося урочистою святою месою, яку очолив єпископ емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучик. У гомілії владика Мар'ян вказав на
постать святого Йосифа, котрий завжди у різних обставинах свого життя був вірним Божій волі та уважно і вірно слухався Його слова. Після звершення Євхаристійної літургії розпочалася літургія адорації пресвятих дарів. В часі цієї літургії молилися літання до святого Йосифа, а також отець-ректор проголосив акт ввірення семінарійної спільноти покровительству святого Йосифа. Після молитви розпочалася процесія з пресвятими дарами та фігуркою Пресвятої Родини територією семінарії. Вірні, рушаючи урочистою ходою, співали гімни «Тебе богославимо». Процесія завершилась у семінарійній каплиці благословенням пресвятими дарами. Після літургії виступив семінарійний хор під керівництвом пана Володимира Екхерта, викладача музики та церковного співу в семінарії. Семінаристи виконали духовні пісні на честь святого Йосифа польською та українськими мовами. Ввечері 19 березня в урочисті святого Йосифа до бібліотеки Дому латинських архієпископів почали прибувати гості, запрошені на відзначення 50-ліття священичого служіння генерального вікарія Львівської архідіецезії отця Юзефа Павлічика. На ювілейну вечерю прибули священики зі Львова та околиць, був присутній єпископ Мар'ян Бучик з Харківсько-Запорізької діецезії. Завітав настоятель Вірменського собору Успіння Пресвятої Діви Марії отець Тадеос Гаверкян з дружиною. Найголовніше, що я хочу сказати, що, знаєте, йде все слава земна, вона проходить, як і ми всі прийдемо. Але те, що він робить, він скромно, смиренно, справжня християнська людина. Я думаю, що те, що він робить, то і найголовніше, бо ми йдемо з цього світу, а його справа, його християнська справа, вона залишиться люди в їх серцях. Під час нещодавнього візиту Ad Limina Apostolorum від імені Римсько-католицької церкви України латинські єпископи подарували папі Франциску ікону Ісуса Милосердного, яку виконали львівські іконописці Лев та Андрій Дем'янчуки. Їхні ікони також отримали в подарунок святий Йоанн Павло II та Бенедикт XVI. У нашому сьогоднішньому сюжеті іконописець Андрій Дем'янчук розповість про духовні джерела своєї творчості. Найбільшою такою спонукою малювати ікони було те, що я бачив, як працює тато. Він ще в часи, як говориться, Радянського Союзу, коли не можна було, то виконував замовлення з товаришами, і я був при тому, і якось в тому виріс, і бачив, як це робиться, і Боже провидіння якось так. Я навіть, можна сказати, конкретно не вибирав. То сталося. А яка була перша ікона, яку ви написали? Першою такою моєю найлюбимою іконою була Мати Божої Неустанної Помочі. Власне, так провидіння покерувало, що ця ікона, яку я першу виконав на замовлення у цивільному туристі, вони пізніше поширювали наказом, так як Святий Отець Пій XI дав таке доручення отцям редемтуристам, щоб цю ікону не поширили по цілому світі. Вона в нас була вдома, шанувалася і в батьків, в надвір'ї, в тата, і в нас. І ця ікона була такою, таким нашим певним оберегом. І поширили оці редемтуристи, можна сказати, по цілому світі цю ікону. Найбільше ми тішимося, що наші ікони є в Ватикані, що їх мають. Що їх спочатку ікони мав святий отець, нині святий отець Іван Павло II, який, можна сказати, був нашим таким духовним провідником, вказівником на Ісуса, на Матір Божу, бо він посвятився, знаємо, що на його грибі є «Тотус тус», «Цілковито твій Марія». І це гасло було також якесь близьке нам. Після приїзду папи в 2001 році був навіть в тата такий сон, що він прийшов до нас додому і положив на нього руку. Пізніше одна людина така дуже близька нам прийшла і подарувала мені календар. І там було написано точно так, як папа прийшов, такий, як в білому одязі своєму, і положив так руку, і написано «Шукав вас, але тепер ви прийшли до мене». Точно ті самі слова, і так
Я так подумав, мені, правда, не образно Господь дав побачити папу, а ілюстративно. Тобто більше, щоб я міг його малювати навіть. Всі наші ікони є на дереві, і переважно деревина з твердих порід. Це дуб, клен. Так, як ми вважаємо, що на ікону має бути використані найкращі матеріали, найкращі, які можуть бути. Сусальне золото, там іде різьблення. Має бути також. В основному ми використовували, і тато використовував ренесансні мотиви, які легкі, гармонійні. Іде пізніше, наклеюється полотно ляне. І вже на це ляне полотно йде левкас. У нас приблизно около 20 слоїв левкасу, тому що щоб можна було різьбити орнаменти на тлі ікони. Також використовуємо в своєму малюванні є цеву темперу. Власне, символічно використовується яйце як символ життя, а також свячена вода і свячена олія. Спочатку робиться така заготовка. Як бачите, тут вставляються шпуги, щоб деревина могла, ікона могла навіть всихається. Буває таке, що навіть на сантиметр, і пізніше розсихається. Тут в даному випадку вона навіть заховалася, бо в приміщенні трошки може сирувато. Це спиртовий лак, полірується тампоном, розчиняється на спирту і пару разів. Перший раз заполіровано, пізніше наноситься орнамент, в даному випадку на коронах, на німбах, аureолях, і пізніше ще раз наноситься ще лак і ще раз заполіровується. Ми є тільки посередниками такими, щоб виконати, знаєте, як говориться, ми слуги не потрібні, виконали те, що мали зробити. На нещодавній конференції єпископів Польщі було вирішено, що п'ята неділя Великого посту, 22 березня цього року, буде відзначатися як загальнопольський день молитви про мир та спокій в Україні. Пастирі церкви звернулися до всіх вірних Польщі з проханням про молитву за братів-українців і також про допомогу для них. Про те, якої саме допомоги потребує страждаюча церква на сході України, про стосунки між польськими і українськими парафіями, а також про молитву Розарію, розповість єпископ-емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучик. Яка допомога передусім потрібна тут парафіям латинським на сході України? Як я б не був священником і єпископом, то я би сказав відразу, що матеріальна. Але зараз повім на цю тему. Потрібна є допомога така духова, щоб ми почули через ту молитву з Польщі, що хтось з нами є, нас підтримує. А з другої сторони, є направді потрібна матеріальна допомога, тому що ми маємо багато біженців, особливо, як я можу сказати, там Східна Україна, Харківсько-Запорізька дієцезія. Сам Харків приїхало багато людей. Ми знаємо статистики державної, що кажуть, 1,2 мільйона переселенців по цій Україні. І тут треба матеріальної допомоги. Тим людям потрібне все. Житло, заплатити треба за житло, немає грошей. Треба також на харчі, треба на те гігієнічне, чи на чистоти, а також треба тим людям дати щось, щоб вони могли жити чи якось працю. Бо якщо не буде жодної допомоги, праці, то для них трагедія така навіть і психічна. Наступне. Наші сестри-монахині, хоча б в Харкові сестри Евхаристки, їздять по селах, шукають тих переселенців і конкретно бачать, що треба. Харчі, для дітей щось треба, якась допомога матеріальна, пари грошей, і вони шукають тих грошей. І тепер ті гроші є дуже потрібні. Я дуже рад, що в Польщі буде молитва 22-го, в наступну неділю, найближчу неділю за Україну. І буде також пожертвування вірних для українців, бо хто найкраще знає потреби? Настоятель чи монахиня, яка з ним співпрацює. І вони знають, що приходять люди, то треба, звідки, можна дати раз, другий, і потім скажемо, чекайте, а ми вже самі не маємо. І нам треба тієї допомоги. Та допомога матеріальна є дуже важна. І друга допомога така духова, щоб ті, котрі там працюють в тих трудних умовах, якось так на духу не впали, бо можна попасти в якусь апатію.
і сказав, а уж не дам ради, то ж все пропало, уж я не маю можливості. Ну, треба мати того духа, і того духа випрошує нам молитва, а матеріальна допомога допомагає, щоб ми зробили те, що є потрібне людям. Не раз хочуть священники поїхати до Польщі, зібрати якусь пожертву, то священники кажуть, нам владика заказав. Треба перше до владики, потім писати письмо з нашого владики і так далі, ця бюрократія. А найкраще не раз буває так, на найкраще в лапках, що хай би вони не приїжджали, то будемо мати спокій. То хай зараз дадуть самі. І найкраще було би таке партнерство, наприклад, дієцезія з дієцезією, метрополія з метрополією, парафія з парафією. І нам не треба багато тієї допомоги. А тепер, як є війна, кожен, хто пережив війну на власній шкірі, то розуміє. А на жаль, ж люди не пам'ятають війни в Польщі, чи навіть єпіскопи, бо минуло 70 років після війни, ж не пам'ятають тієї трагедії. І так, може, трудно їм відразу допомогти. Але Поляки, як миряни, завжди відкриті на допомогу. Я пам'ятаю, скільки разів їздив на різні пожертви, як ми будували той дом в Харкові, чи давав потім для сестер кармеліток з тієї пожертви. Люди, як почули, яка є там проблема, відразу з серця давали самі. Не треба було настоятеля, єпіскопа, нікого. І, на жаль, тут часами та бюрократія нас якби забиває. А тепер, коли люди в Польщі бачать через телебачення ту трагедію на Східній Україні, то, напевно, ж розуміють нас, що то є потрібне. Бо ми також маємо там священники, які працюють в зоні, чи біля зони АТО, як Слов'янськ, як Артеміс, як Краматорськ, чи Красноармійськ. Люди з тієї зони сепаратистів в неділю не раз приїжджають тими бусиками на ту сторону, на службу Божу. І треба їм щось дати. І що священник дає, як не має нічого? Бо звідки візьме? І тут є трагедія. І ту трагедію треба допомагати тій трагедії через допомогу з Польщі. Бо Польща найкраще нас розуміє. Пам'ятаємо, як був Майдан, ну то роздали, може кажуть, мільйон розарій. І навіть ми не раз бачили картини, чи не картини, якесь фото в телебаченні чи в мас-медіях, то на тих нераз танках, інших оружах були розарі. І те розарі то були подібні, вони були так звані те, з Польщі, за кордону, вони легко фосфоризовані, що він вечором можна побачити, як він світить. І люди молилися і питалися, як то молитися, що це за молитва. І знаю, що то є допомога така духова через молитву, а з іншої сторони, як тримає той розарій, чи бачив розарій десь на якийсь навіть тим, то чує, що має допомогу за собою інших людей з тієї сторони вільної частини України. Таємниця відкуплення становить фундамент нашої віри та надії. Тут досвідчуємо нового життя і справжньої свободи. З нагоди Великодня складаю щирі привітання духовенству, богопосвяченим особам та всім сповідникам Христа. Єднаюся з вами у пасхальної радості, що випливає з контемплації та прослави любові, яка у всій повноті об'явилася під час Тайної вечері на хресті та біла пустого гробу. Нехай сяйво присутності воскреслого Ісуса роз'яснює сутінки нашого часу і дає нам зміцнючу впевненість, що Господь живе і залишається з нами на всі віки, аж до кінця світу. Нехай нетільна Божа благодать додає нам відваги та впевненості, що всі труднощі, тривоги та страждання, особливо ті, які пов'язані з воєнними діями на сході України, нас не здолають, лише загартують і одосконалять в любові. Христос воскрес! Воістину воскрес! Цього разу це все, що ми підготували для вас на сьогодні. Це був 41-й випуск католицької програми «Скеля». Бажаємо вам гарних свят Господнього Воскресіння, щоб зустріч з воскреслим Господом перемінювала ваші серця. Заохочуємо вас до молитви за мир та спокій в Україні. До наступної зустрічі у квітні.